Позитивний тест на ковід минулої доби підтвердився у 63 жителів Одеської області, з них 45 – одеситів та 18 – жителів районів регіону. Зареєстрований один новий випадок COVID-19 у дитини. Хлопчик перебуває на амбулаторному лікуванні. За останню добу троє пацієнтів померли. Натомість побороти недугу вдалося 108 жителям області. Загалом з початку пандемії вірус знайшли у 142 614 жителів регіону. 3026 пацієнтів померли. На стаціонарі в міській клінічній інфекційній лікарні перебуває 81 пацієнт з COVID-19, 57 у важкому стані, троє підімкнені до апаратів ШВЛ. У регіоні триває вакцинація. За останню добу першу дозу щеплення отримали 2381 житель регіону, а другу дозу – 3564 особи. Загалом з початку вакцинальної кампанії препарат ввели 195 033 особам, а завершили імунізацію 110 956 жителів Одеської області.